Ну, я думаю, що насправді плюсів досить багато. Вони найперше, про що можна сказати, ми абсолютно спокійно і в повній мірі виконали бюджет 2016 року. Ми завершили рік без якихось надзвичайних подій, без великих занепокоєнь, тобто абсолютно стабільно щомісяця бюджет поповнювався, виконувались всі видатки, видатки були проведені. Місцеві бюджети показали надзвичайно великий плюс в 2016 році. Вже зараз ми можемо сказати, що перші три місяці 2017 року знову показали великий плюс. Ми додаткові надходження до бюджетів склали близько 45 мільярдів. Це більше, ніж на 35%, ніж в минулому році. Всі видатки фінансуються. Ми, я думаю, вже кожен в цій залі і наші глядачі скажуть, давно не чуємо питань, будуть профінансовані пенсії, не будуть профінансовані. Абсолютно спокійно країна живе і робить ті зміни, які вже тепер треба робити довгострокові. Тому плюсів надзвичайно багато. Вони, можливо, не глобальні якісь і невеличкі, але це так, як повинен працювати уряд. Скажімо, ці своєю деякою непомітністю в тих речах, які просто робляться, і країна нормально рухається вперед.